Як повідомили у Чернігівському пологовому будинку, за минулу добу у місті народилося 9 дітей – 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Вперше стали мамами 5 жінок, у 3 матерів – це вже другі пологи. Одна з породіль стала мамою втретє. Нагадаємо, у місті діє програма підтримки народжуваності для чернігівських мам. Для них передбачена допомога у вигляді 5 000 гривень за першу дитину, 10 000 за другу і 20 000 за третю і наступні.